Декілька слів хочу сказати із станом боротьби із відповідно коронавірусом. Значить, ми знаходимося у жовтій зоні, вже за певними, тобто показниками, які наразі є, ось сьогодні зранку нам скинуло, ми йдемо упевнено поки що до зеленої зони. Значить, як тільки ми досягнемо такого результату, будемо дійсно виходити із пропозицією до державної, тобто комісії ТБНС, з тим, щоб нам запровадили зелену зону епіднебезпеки, коли будуть вже зняті абсолютно всі обмеження. Значить, ну, звичайно, що так як жили ми раніше, поки що так жити не будемо, тобто маски у нас все ж таки залишаться і певні елементарні правила дотримання проти епідемічних заходів, звичайно, що залишаться. Значить, я прошу вас дуже серйозно поставитися до того, що ми говоримо на селекторах щотижня. З приводу щоденного, щотижневого моніторингу тих заходів, того стану, який у вас є у громадах. Значить, дуже серйозно. Значить, ми маємо контролювати, відслідковувати найменший спалах. Тобто, якщо там 3 людини, 5 людей, 10 людей захворіли, ми розуміємо джерело, ми маємо це все швиденько на це відреагувати. Тому що, ну, знову ж таки, Полтава, на жаль, тобто показала і затягнула нас до, тобто, помаранчевої спочатку зони, а після того вже до червоної зони. І тут є і суб'єктивні підстави для цього, і, звичайно, що і об'єктивні так само. Тому що Полтавська область – це область безпосередньо транзитна. Ми намагалися обмежити і рух, тобто поїздів, і все інше, і проводити протиепідемічні заходи на місцях, висадки пасажирів. Однак ті результати, які ми мали, і мала вся, тобто країна, не дозволили нам не потрапити до червоної зони.